Вітаю всіх! Судячи з назви відео, ви вже могли б здогадатися, про що воно буде. Скам в соціальних мережах – це не тільки про те, що хтось візьме чужий малюнок без попередження, чи щось таке. Це також обман на гроші. Фаза. Це також трейди, які ви можете отримати з іншими незнайомими художниками. І багато чого іншого. Перше, про що хотілося би сказати – так це скам на гроші. Це може статися з вами, навіть якщо ви не берете комішени. Багато хто з цим стикався. Пояснюю, що це таке. Це коли на вашу арт-сторінку пишуть якісь рандомні люди з дивними профілями. Зазвичай просять намалювати собачку, котика чи будь-яку іншу таку фігню за $400. І знизу ім'я. Да, я повелась на цю фігню, намалювала таку собаку і потім мене хотіли намахати на $200. Яких в мене нема. Тому будьте обережні, бо хто знає, це може трапитися і з вами. І щоб ви розуміли, в мене тоді було від сили 70 підписників. І напівпуста сторінка. Наступне у нас – це трейди. Хто не знає, це просто коли ви домовляєтеся з кимось намалювати один для одного кого завгодно. Взагалі, це прикольна штука. Але тільки до того моменту, поки ви все зробили, а інша людина забила на вас і ігнорує. Є в мене така людина, яка в довгах по трейді вже майже рік. Це трохи сумно, бо я все зробила, як домовлялись. Що я хочу цим сказати? Будьте обережні. Бо малювати комусь просто так, малюнки, треба тільки, коли ви цього хочете. Цініть свій час. Ну, а на цьому все. Якщо зі мною щось таке станеться ще раз, може, зроблю другу частину. Дякую всім за перегляд, будьте обережні!